Ось холодильник Liebherr. Підключаємо холодильник. Холодильник включений. 510 Вт. Перед тим, як увімкнути, скрутіть на одиничку. Включіть на дві... Опа, поки я вам розказував, стався оверлоуд. Воно якби працює, а якби і не працює. В попередньому відео про EcoFlow River 2 Max, після того, як я виклав це відео, у мене з'явилось більше запитань, ніж відповіді. Сказали, що там була підключена станція до розетки. Так, видно, ззаді розетка включена, але це показую. Ось торшер. Станція не була на момент запису відео підключена, бо тут були нулі. Тобто ніякого входу електрики не було. І так, в попередньому відео з холодильником я зразу виймав з розетки холодильник і зразу увімкнув у станцію. Зараз я вимкну холодильник. От він вимкнутий. Зачекаю півгодинки-годинку, подивимося, що буде, пояснюю чому. В передньому відео я зразу вимкнув з розетки холодильник, від'єднав його в станцію і все працювало, станція тягнула, писало, що споживання було. 500 Вт плюс, там 512 приблизно. Хоча я насправді очікував побачити 100 з чимось Вт, 150 максимум. Це при роботі компресора. Але в коментарях мені підсказали, що при старті холодильник споживає набагато більше, ніж при вже роботі, коли він вже пропрацював деякий час. Отож, ми виключили поки що з розетки. Поки чекаємо, я спробую зарядити свої нові батарейки від станції. На рахунок холодильника, я думаю, що це не найбільша проблема, коли відключають світло, це саме холодильник. Тому що зараз на вулиці мороз, можна відкрити вікно, прибити якийсь штиль за вікном, якщо це квартира, і вивісити в пакетах, як мінімум. Ще варіант можна зробити, прибити якісь штирі і там якийсь ящик зробити, наприклад, на кастрюлі. Також вважаю, що це не є проблемою. Для мене більш основним є це тепло. Але якщо думати адекватно, то це просто звичайний великий павербанк. Він такий потрібний, як для зарядити ноутбук. Розкажу ідеальну, на мій погляд, взагалі, як можна користуватися цією станцією. Вона потрібна для того, щоб зарядити ноутбук, зарядити, якщо потрібно, верніше, щоб працював Starlink. Поставили на зарядку. Це нові батарейки від GoPro зимові. Так, заряд пішов. Споживання 5 Вт. Так, треба засікти час від того, як я відключив холодильник. Зараз 3 година. Чекаємо ще хвилин 20-25. Ну і ще плюс, що хотів сказати за холодильник. Він тримає холод досить довго. У нас в тубу не було світла, холодильник не розморозився. Окей, продовжимо через деякий час. І так, ще хотів повторити разок. Суть цього експерименту в чому? Відключаю холодильник, чекаю півгодини. Потім, судячи з коментарів, я не зможу запустити холодильник за допомогою цієї станції, тому що вона буде хотіти приблизно 1 кВт, або навіть більше 1 кВт. Ця станція розрахована на 512 Вт, там 500 плюс. В буст режимі вона там до кВт мала би витягнути. Тобто в теорії в мене не вийде нічого зарядити цією станцією, але мені здається, що я знаю одне рішення, яке я хочу спробувати, чи вдасться так зробити. Я думаю, що більшість людей просто під'єднують холодильник на тій потужності, на якій вона у них завжди включена. Але спробуємо. І так, на рахунок холодильника ще декілька ідей. Якщо ви живете в квартирі, ви можете зберігати їжу на балконі. Якщо ви живете в індивідуальному будинку, ви можете зберігати їжу десь в коробці, в якомусь приміщенні. Так, давайте спробуємо, що у нас вийшло. Чи взагалі на щось вийде. Холодильник постояв відключений півгодини. Ось холодильник Liebherr. Питали всі, який холодильник. Відключений. В описі відео напишу точну модель холодильника. Так, пробуємо. Підключаємо холодильник. Опа. Включаємо розетки. Дивимося на результат. Холодильник включений. Споживання поки що не показується, але холодильник працює. Чекаємо, коли увімкнеться компресор. Є ще як варіант, що треба чекати досить довго. 5 годин, 6 годин. Тобто я не можу пояснити, чого у вас не працює холодильник. Можливо, це залежить від моделі. Так, я залишу ось так. Зараз повернусь через деякий час. Не знаю. Як на мене, чудо. Ноль споживання. І холодильник при цьому працює. Ось він зараз включений на 6,5 приблизно. Як варіант, я ще відкрию двері, щоб трошки холод вийшов. Можливо, тоді компресор включиться. І так, поки ми чекаємо, я вам розповім декілька речей на рахунок цієї станції. Ця станція дійсно, не треба перебільшувати її можливості. Ця станція River.
Тобто вона своєю самою назвою розповідає, для чого вона потрібна. Це для пікніків, для кемпінгу. Це, я думаю, ідеальний варіант. Таке, як підключити лампочки, якісь там гаджети, зарядити ліхтарики, можливо, якісь маленькі до 1 кВт, бажано 500 Вт. Плитки, є такі на одну камфорку маленькі. До речі, індукційні плитки, я знаю, що дуже багато споживають, вони не підійдуть. Краще прості, звичайні, дешеві. Оце там, де металева така спіраль, оці плитки підходять. Ідеальний варіант використання цієї станції, це якщо ви програміст або людина, яка працює в інтернеті, ця станція вам підійде зарядити 5-6 разів ноутбук. Якщо це якийсь досить потужний, гарний ноутбук, то він буде досить довго тримати, годин 10. Тобто в теорії 5 днів роботи на ноутбуці у вас забезпечено завдяки цій зарядній станції. Також, якщо потрібен вихід в інтернет, Starlink. Starlink споживає, я не пам'ятаю чесно скільки, біля 80 Вт, а можливо і менше. Там в залежності від умов використання цієї антени, коли вона шукає супутники, воно більше, потім менше. Тобто ви попрацювали, під'єдналися до Starlink, відправили роботу, вийняли нову. Також можна ситуацію таку придумати. Ви поїхали десь на природу, взяли з собою ноутбук, попрацювали, підзарядили. І так ви можете робити до 5 разів, 5-6 разів. Тобто 5-6 днів ви можете знаходитися далі від цивілізації, десь на природі. А таке брати і нагружати холодильник, газовий котел, ще купу приладів, то це воно не підійде. Якщо ви хочете прямо нагружати, це треба вам потужну дельту 2 в ідеалі. І також додаткову батарею до неї брати. Тоді вона буде тягнути спокійно весь будинок. Також хотів би сказати, що ця станція з сонячною батареєю просто стає на 2 голови вище. Без батареї ви використали заряд, але знову ж таки у вас є багато варіантів, як підзарядити цю станцію. Ви можете під'єднати до прикурювача автомобіля, поїздити, на протязі 6 годин вона у вас зарядиться до 100%. Або десь знайти джерело енергії і за годину зарядити станцію до 100%. Так, я дивлюсь, що до сих пір холодильник не почав гудіти. Я думаю, що найкращий варіант – це відкрити двері просто і нехай зайде тепло в холодильник. Бо ми так будемо чекати, я думаю, дуже довго. Так, я двері відкрив і просто чекаю. Ми бачимо, що якесь споживання йде, бо вже 97%. Але, як варіант, я зараз спробую від'єднати холодильник і відкрити двері. Вимикаємо з розетки. Отак. Зараз він виключений, нехай постоїть кілька хвилин в такому положенні і ми далі включимо знову. І так, холодильник простояв відкритий, не знаю скільки хвилин, 15, десь 20. Якщо і зараз не вийде, то це буде капець. По суті, зараз би мало би включитися. Це включаємо і пробуємо. Знову все як минулого разу. Компресор запрацював, але 500. 16 Вт. Ось, показує. Холодильник працює, але вже чую звук компресора. 510 Вт. Не знаю, може це дійсно залежить від моделі холодильника. Мені досить багато людей писало при увімкненні холодильника, холодильник потребує більше 1 кВт. Все, я чую звук, як вимкнувся компресор. І у нас знову все по нулях. Якщо компресор споживає 512 Вт на протязі 5 хвилин, я не знаю, скільки він попрацював, а потім хвилин 20-30 компресор взагалі не працює, тобто, я думаю, це досить непоганий результат. Перед тим, як купляти саме EcoFlow River 2 Max для саме вашого холодильника, вам потрібно перевірити всі інструкції і знати характеристики вашого холодильника. Знову, 512 Вт, все працює. Я говорив про рішення проблеми, можливо, яка могла б вам допомогти. Якщо у вас дуже багато споживає холодильник, спробуйте перед тим, як його вмикати в EcoFlow, берете і скручуєте. От, наприклад, у вас 6,5 або на 6 було, так? Перед тим, як увімкнути, скрутіть на 1 і спробуйте вмикати так. Можливо, споживання буде меншим. Ну, це і саме перший скачок. Якщо включиться, зачекайте хвилин 20, включіть на двійку або тройку. Опа, поки я вам розказував, стався оверлоуд. Перезагрузка. Пробую ще раз вмикати. Працює. Не знаю, що це було. Але поки я крутив колесо регулювання, холодильник вимкнувся. Верніше, EcoFlow перезагрузився. Тим словом, зараз буцім працює, але раджу вам погратися з цим колесом. Було перезавантаження, але через що, немає поняття.
Наразі все працює. Цікаво, я зараз перевірю, чи в мене вімкнутий X-Boost. Так, X-Boost в мене увімкнений. Ось. Не знаю, чому було перезавантаження. Не знаю, X-Boost увімкнений. Так, ви тільки що знову бачили. Оверлоад і 1600 Вт було. Якась дивна ситуація. Я бачив цифру 1600 Вт. Дуже багато. Холодильник у нас вимкнувся. Якось так. Що я можу вам сказати? Ви були праві. Сказати, що все працює ідеально, я не можу. Воно якби працює, а якби і не працює. Тому вам щось треба більш потужніше, що покриває 1600 Вт. Я думаю, це якісь дельти. В ідеалі дельта 2. Якщо ви хочете саме холодильник, щоб воно все працювало гарно, раджу вам дельту 2, але ви її зараз не знайдете. Чого я раджу саме дельту 2? Тому що там 3000 циклів заряду розряду. Звичайній дельті 800. Тобто ви можете взяти ціну і поділити на 800 зарядів і узнати вартість одного заряду. Тому ця станція ідеально підходить, як кажу вам, для чогось такого немасштабного. Ви можете підключати в неї торшери. Одним словом, все, що до 1000 Вт. 1600 вже йде дуже велике навантаження. Якось так. EcoFlow River 2 Max і холодильник. Холодильник переміг. River 2 Max не дотягнув. Ось як виглядає, коли станція заряджається, споживає 150 Вт і заряджаються батарейки. Споживають 5 Вт. Також працює торшер. Станція зарядилась дуже швидко. Також станція працює в режимі у пса. Тобто, якщо вона у вас під'єднана до розетки, а в неї під'єднані пристрої, пропускає струм повз акумулятор напряму, ну коли зарядиться, і буде просто пропускати струм весь повз акумулятор, тобто напряму. І тільки світло виключається, там 30 мілісекунд, не пам'ятаю точну цифру, у нас працює як УПС. Ви навіть не зрозумієте, що у вас прилад, ну, що стався якийсь збій. Наприклад, це буде комп'ютер, якщо він працює напряму від станції, ви не зрозумієте, що світло відключили. І піде заряд від акумулятора. На цьому все.